привіт! Сьогодні готую малосольні огірки. Також їх можна буде закрутити в банки. На зиму вони за смаком будуть як квашені з бочки. На літрову банку мені потрібно 600 грамів огірків, 1 столова ложка солі, 1 суцвіття кропу, хрону, якщо лист здоровий, то 1/3 частина, листок смородини та 450 мл води. На початку вимиваємо банку, я її не стерилізую, лише гарно вимиваю. І складаю на дно кріп. Смородину, листочок. Хрін. Та нарізаю дольками чесник. І викладаю огірочки. До води додаю сіль та ретельно розмішую. Воду я беру холодну і не кип'ячену. Якщо є бажання, можете додати в охолоджену кип'ячену воду сіль. Заливаю огірочки. Закриваю кришкою і відправляю на сонце на 3 дні. Обов'язково ставлю в якусь ємність, тому що коли будуть наші огірочки просолюватися, буде виділятися вода. Через 3 дні, якщо погода сонячна, вже можна огірочки їсти, вони будуть гарні малосольні. Якщо погода не досить сонячна, потрібно буде дня 4. Через 3 або 4 дні, якщо ви хочете закатати огірки, закрутити на зиму, зливаємо розсіл, перекип'ячуємо, заливаємо вже готові огірки розсолом, в якому вони маринувалися, закручуємо, перевертаємо на кришку, ставимо на ніч, закутуємо, потім спускаємо в погріб. Вони виходять такі, як з бочки, такі як квашені. Через 3 дні ось такі смачні огірочки в мене вийшли, і ними вже можна смакувати. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. Всім дякую, до нових зустрічей!